Майже 2000 пропозицій про роботу в Кіровоградській області розміщено на єдиному порталі вакансій. З допомогою платформи можна знайти роботу за бажаними критеріями. База даних оновлюється в режимі реального часу. Найбільшим попитом у нашому регіоні користуються вакансії у сферах сільського господарства, переробної промисловості та торгівлі. Тут варто зауважити, що на сьогодні зросла конкуренція. Якщо в минулому році на 1 вересня на одну вакансію претендувало 6 осіб, то на сьогодні це 13 осіб. Тобто вакансії є, але бажаючих працювати є чимало. Заходите на цей портал, задаєте свої критерії до бажаної роботи і через кнопочку «Шукати» вам висвічуються всі вакансії, які є на сьогодні за вашими критеріями.